Друзі, всім привіт! Йду повз дерева. Побачила, як квіточки тут розквіли. І я включила по рекомендації, до речі, мого підписника Google об'єктив. І подивилася, що це дерево орхідейного якогось типу. Може, ви знаєте точну назву? Дивіться, як гарно. Аромату взагалі немає. І ще дивіться, видно гору Бенакантіль, фортецю Санта-Барбара, звідси. Класний парк, дерево. Починається такий класний сезон, весна, дуже багато буде квіточок, потрібно бігати, дивитися. Обов'язково для вас буду знімати. Поки чекаю подружку, пишіть, яка у вас найулюбленіша пора року. Я дуже люблю весну, тому що все розквітає дуже-дуже гарно. В Україні, в Кривому Розі, де я народилася та жила, ми дуже часто ходили в цей період в ботанічний сад, тому що дуже багато, і особливо сірень. Так, якось не так на українській мові, напевно, це слово. Бузок. Ні, не бузок. Ось ми ходили і дивилися, як розквітають ці кущі. Ну, дуже-дуже гарно і ароматно. І ось це саме, коли розквітають квіти та кущі, і вони ароматні. Це найулюбленіше, що є весні. А особливо, коли після зими всі дерева були голі, навколо сніг. І коли починається весна, ну це прям такий класний, чудовий період для душі, взагалі для настрою. Ви діліться, яка ваша найулюбленіша пора року. На вулиці сьогодні просто літо. Аліса в футболці йде. Неможливо, просто така спека. А я, знаєте, про що мрію? Я дуже хочу з'їсти ковбаску, ту, яка вонюча. Зараз йдемо, я її собі куплю. З нальотом, з пліснявою. Зараз підемо Меркадону. І я хочу її купити, буду ввечері дивитися, може, якийсь фільм або серіал. До речі, напишіть, може, знаєте, якісь цікаві українські серіали або фільми. Дуже хочу подивитися. А ще ж я хотіла подивитися фільм про Маріуполь. Фільм, який взяв Оскар. До речі, напевно, щось з цього я сьогодні подивлюся. Ой, ну там дуже важкий, напевно, що емоційно, психологічно фільм. Тут будівництво, все як завжди. Вчора в прямому ефірі мене питали за хамон, тож знімаю для вас ціни. Взагалі, хамон найсмачніший – це іберіко. Його виробляють з іберійської свині і часто називають ще чорна нога. А хамон серано роблять з білої свині, і він дешевший. Взовні можна відрізнити цей хамон один від іншого тим, що в іберіко – це чорне копице, а в серано – біле. Взагалі хамон як дороге вино. Чим більше витримка, тим смачніше. Для нарізки хамону існує ціла професія і називається «маестро кортадор». Тому що від якості нарізки залежить смак. Поки ми були в Меркадоні, я ще вирішила показати вам ціни на рибу. Зазвичай ми купуємо тут креветки та сальмон – це лосось. Раніше ми купували ще бакаладія, наче так називається ця рибка, вона маленька, ми її купували і смажили. Та був у нас такий один випадок, коли я купила, а до речі, ось вона на відео, коли я купила її в консумі, принесла додому, її нам в консумі почистили, все, я принесла додому, вже підготувала все, борошно,
І дістала рибку, виклала на тарілку і побачила, що щось там шевелиться. А то були черв'яки. Тож ми віднесли ту рибку і більше після того ніколи її не купували. Вирішили з Алісою сьогодні порадувати себе чизкейком, та не встигла для вас зняти, бачите, вже не вистачає. Тому що коли зайшли додому, тут наші сусіди в залі дивилися фільм і не було де знімати. Це мус де кесо кон аранданос. Аранданос – то чорниця. Так, дивіться. Це наш найулюбленіший тортик з Меркадони. Тут сир, це печиво, сир і варення. Дуже смачний, ну, на наш смак він дуже смачний, дуже солодкий, тому кому не можна цукор, це, звичайно, що заборонено, або кому можна цукор, то краще його вживати там з чаєм, ну, таке, або з чимось несолодким, напій та несолодкий, з водичкою. Так, і, ну, і це чорника, дуже-дуже, чорниця, о, чорниця, дуже-дуже смачно. Ну і ще собі взяла я ось цю ковбаску, вона коштує 2,57 в Меркадоні. Мені подобається, мені і Жені з трюфелем, та в Меркадоні я не бачила такої. Знаю, що є в Консум та в Алді, тож, ну, хто шукає, то там можна знайти. І вона дуже смачна, ця, ну, ця смачна, але не така, та найсмачніша ковбаса цієї серії. Поки буду нарізати ковбасу, хочу вам розповісти одну вонючу історію, смердючу. Сьогодні їхали за Алісою зі школи, зайшли в автобус і, ну, вже десь на половині нашого шляху заходить в автобус бомж. Він був такий вонючий і була купа людей, ну, в автобусі, звичайно, і там сиділа мама з дитиною. Ну, дитинці там десь піврочки, напевно. Ну, ми їх знаємо, тому що дуже часто зустрічали, коли їздили раніше з Циганського району, зараз же ми в іншому районі проживаємо. Ну, знаєте, цей прикол, що я не з бідної сім'ї, я з багатої, тепер жарт. І ми їх дуже часто зустрічали зранку, а це зараз не зустрічаємо, а по дорозі вже в іншу сторону додому, то побачили сьогодні. Ну, зайшов цей бомж, він так воняв, він такий був брудний, це просто, ну, жах. Я чесно вам кажу, цей запах смердючого тіла, це просто, ну, не передати ніяк. Сидить ця мама, яка з дитиною, і в неї, вона хотіла блювати, якщо чесно, такі звуки їй здавала, і вона не знала, куди себе діти, ті вікна, які були, ну, форточка там була відчинена, то вона взагалі не допомагала. Це просто по всьому автобусі розплився цей аромат чудовий цього чудового чоловіка. Тому ця жінка, вона не витримала, вона забрала свою дитину і вийшла на іншій зупинці. Не тільки вона, і ще там дві жінки, такі бабусі, я б навіть сказала, вони також за нею вийшли і стали на зупинці і почали чекати інший транспорт. І коли наш автобус почав тільки від'їжджати від цієї зупинки, цей чоловік кричить, цей вонючий, кричить, що зупиніть автобус. Він зупиняє, цей чоловік виходить. І ці такі в шоці сидять бабусі і ця жінка з дитиною, що а чого б ми вийшли? Ну, якби ми знали, що ти вийдеш, ми б не виходили. А тепер їм потрібно чекати наступного і платити за транспорт. Ні, ну там тут так транспорт працює, що якщо, наприклад, я їхала на першому автобусі і мені потрібно пересісти на інший, то це безкоштовно. А якщо я сяду знову ж таки в перший, то знову €45 мені доведеться заплатити. Ой, то ж такі справи. Так, і таких людей дуже багато, цих бомжів, вони вонючі, їм нема де митися, купатися, хоча наче є в них тут якась така організація, яка їх миє, купає і відпускає. Ну, ці бомжі, напевно, не знають про таке, тому ходять такі брудні, а зараз же взагалі почнеться сезон літній. Ой, то будуть такі аромати, просто казка. Все, я вже сіла і підготувалася до фільму, до перегляду, нарізала собі ковбаску. До речі, коли Женя нарізає ковбаску ось цю, він так тоненько ріже, це я ще товсто порізала. А він так тонесенько нарізає, так смачно.
Я до фільму підготувалася, та фільм ще не підготувала, не знаю все ж таки, що я зараз буду дивитися. Зайду зараз та буду переглядати на сайті. Я хочу вам побажати чудового та класного вечора п'ятниці, хочу побажати вам мирної, тихої, спокійної ночі і побачимось вже у наступних відео.